2007 рік. Світ сходить з розуму. Стів Джобс виходить на сцену і показує перший iPhone. І тут бам! Виходить App Store. Ти взагалі розумієш, що це був за момент? Це не просто вийшов новий телефон. Це була точка зламу історії відеоігор, саме мобільних. До цього мобільні ігри це був Тетріс на монохромному екрані та змійка, де ти ламав пальці об гумові кнопки. До речі, про Тетріс я вже записував окреме відео, тому можеш подивитися його на моєму YouTube каналі. А тут сталася революція. Уяви собі, сотні маленьких студій, інді-розробники, звичайні студенти без мільйонних бюджетів раптом отримують шанс. Їм більше не потрібні були жадібні видавці. Немає диктату корпорацій з їхніми табличками «зроби ось так, щоб це продавало». Тоді, в ті перші роки, ніхто взагалі не думав про донат. Ніхто не знав страшних слів типу ARPM чи утримання гравця. Всі думали тоді тільки про одне – чи цікаво в це грати. І це було магічно. Це був золотий час. І я зараз не перебільшую і не нию, як якийсь старий дід, тому що, по суті, у 2007 році мені було мало років, і я мало що зміг звідти застати. Мобільні ігри тоді були дійсно сміливими. Doodle Jump, Cut the Rope, Infinity Blade, Fruit Ninja, Monument Valley. Розробники тоді не намагалися зробити криві копії ПК-шутерів. Вони створювали ігри саме для смартфонів. Сенсорний екран був не для галочки. Ти різав екраном фрукти. Ти крутив телефон у просторі, щоб кулька котилася в лабіринті. Акселерометр працював на геймплей, а не був дешевим маркетинговим трюком, як зараз зустрічається в іграх. По суті, згадайте хоча б одну сучасну гру мобільну, де використовується дана функція. По суті, тільки в шутерах і більше ніде. Ну і в гонках, в які, чесно кажучи, ніхто не грає. І знаєш, що було найголовніше? Ти довіряв грі. Ти купував гру за $1, заходив і просто грав. Без підступу, без прихованого дна. Гру зробили, щоб ти кайфанув, а ти заплатив, щоб винагородити автора. Ідеальний симбіоз, і це справедливо. Але це тривало недовго. Друзі, якщо хочете завжди бути в курсі всього ігрового двіжу, вам точно в телеграм-канал Геймовий Українець. Тут зібрано все, що потрібно справжньому геймеру. Свіжі новини зі світу ігор, вигідні знижки на Steam, цікаві меми, гаряча халява та регулярні розіграші ігор для підписників. Переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь на Геймовий Українець. Посилання залишу в описі, побачимось там. 2009 рік. Apple викочує оновлення, яке вб'є індустрію в майбутньому. Вони додають внутрішньоігрові покупки. Спершу всі такі: вау, гра безкоштовна, а якщо я хочу гарний капелюх в грі, то можу просто докупити. Звучить чесно і справедливо. Ага, чесно, як безкоштовні сиру мишеловці. Бо саме в цей момент у гру заходить те, що знищує все живе навколо. Жадібність. Баланс летить у смітник. Дизайн змінюється назавжди. Тепер розробник сідає і думає не як зробити рівень цікавим, а на якій секунді гравця треба задушити складністю, щоб він заплатив мені за це кристали. І ти сидиш, дивишся в екран і розумієш страшну річ. Причому дуже страшну. Це вже не ти граєш у гру, це гра грає тобою і твоїм, звісно, гаманцем. Давайте візьмемо ікону Angry Birds, злі пташки. Легенда і найбільша трагедія мобільного ринку. Пам'ятаєш першу частину? Чиста, чесна, фізична головоломка. Ти бачив свиню, ти натягував рогатку, ти розносив халабуду. Все, крутий геймплей, інтересний, спокійний. А що з нею сталося потім? Таймери, лотбокси, обмеження спроб, реклама після кожного кидка, підписка на пташок, підписки на віртуальних пташок, Карл. Ти більше не кидаєш пташок у свиней, ти кидаєш гроші в екран. Гра перетворилася тоді на яскраве кольорове казино для дітей. І саме це був той самий момент, коли багато хто ще не зрозумів, але мобільний геймінг уже тоді отримав кулю собі прямо в лоба. Сьогодні мобільні ігри – це сміттєвий конвеєр, шаблон, клон, ще один клон, матч інді і так далі. 5 хвилин геймплею і ти вже бачив абсолютно все, що може запропонувати тобі гра. Ідеї нафіг не потрібні, душа – це взагалі зайве. Головне, щоб ти відкрив гаманець і закинув. А ця реклама, о боже, ця реклама тобі показують, як треба витягувати шпильки, щоб врятувати мужика від лави. Або як ти розриваєш армію, множачи чоловічків на воротах. І ця реклама постійно спроводжується клікбейтом, і вона є і на Ютубі. Таким чином вони заманюють нас в мобільні ігри. Ти качаєш це лайно, відкриваєш, а там знову просто 3 в ряд з ремонтом кімнати. Це не ігри, це агресивні продукти монетизації, які плювали тобі в обличчя ще до того, як ти їх скачав. І ось ці тупорилі реклами, які роблять клікбейтно, просто спеціальну замануху, щоб вас, звісно, заманити в гру. Я записував відос про iPhone 12, у мене був колись давним-давно ролик про iPhone 6, ви ці відоси можете подивитися на каналі, і вже тоді я розповідав про цю жорстку політику саме ось цієї фігні. А знаєте, що найсмішніше в цьому
цьому абсурді? Залізо. Сучасний смартфон у твоїй кишені потужніший за PlayStation 3. У тебе 12 ГБ оперативки, у тебе процесор, який може запускати ракети в космос. І що ми отримали на цьому залізі? 3 в ряд. Ти купуєш флагман за $1500, щоб без лагів дивитися рекламу казино між рівнями. Топовий процесор потрібен тільки для того, щоб швидше відраховувати таймер до відновлення твоєї енергії. Розробники спеціально роблять примітивну графіку і тупий геймплей, щоб гра запустилася навіть на мікрохвильовці. Бо так більше охоплення, бо так більше донату. Називаємо речі своїми іменами. Ринок мобілок сьогодні це казино. Безкоштовна гра – це ілюзія. Ти або платиш бабками, або платиш своїм часом, дивлячись рекламу простатиту кожні 30 секунд. І це несправедливо. Ні разу. Але чи є надія? Найгірше в цій ситуації те, що ми пам'ятаємо, як раніше було. І, звісно, ця ностальгія болить. Але надія як така є. І це важливо сказати, щоб ви не пішли після цього відео видаляти App Store або викидати свій iPhone об стіну. Справжні розробники ще існують. Вони стерли зуби, їх не пускають у топ-чартів, звісно, Play Market і взагалі App Store, бо їх душить донатне сміття з мільйонними бюджетами на рекламу. Delta Force, Call of Duty Mobile і дуже багато ось цих ігор, де дійсно на рекламу витрачаються сотні і сотні тисяч доларів щомісячно. Про Delta Force я записував 2 відоси, про Call of Duty теж був відос, тому також їх, звісно, подивіться. Але ці ігри є, вони роблять платні, але чесні ігри. Розробники, в принципі, є. Головне їх просто знайти. Вони існують без реклами, без кристалів, з повагою до гравця. Запам'ятай одне просте правило. Якщо гра в магазині одразу має цінник, це добрий знак. Це означає, що розробник хотів зробити гру, а не кишеньковий банкомат. Заплатити $5 за шедевр без реклами – це повага до себе з якогось боку. Качати безкоштовну помийку і дивитись 100 реклам – це вже якесь жорстке приниження. А таких ігор є. На айфонах їх немає фактично. І там, звісно, з цим політика більш така серйозніша. Ну, да, вона платна, але вона більш серйозніша і справедлива до гравця. Недавно я скачав одну гру з реклами – симулятор судді футбола. І насправді те, що я бачив в рекламі, дуже сильно не збігалося з тим, що було в самій грі. Реклама, донат, ну хоча б українську мову завезли, за що вже, як то кажуть, можемо сказати дякую. То чи мертвий мобільний геймінг? Так, мобільний геймінг у тому вигляді, в якому ми його полюбили, він мертвий. І його вбили не технології, його вбила жадібність. Тому що раніше смартфони були слабкіші, але ігри виходили крутіші. Subway Surfers, Зла бабця біжить і куча різних ігор, які дійсно могли завлікти і зацікавити нас в той час. Зараз залізо стало потужніше, Poco, Realme, айфони нові, але ігри стали жахливіші. Але справжні ігри теж живі, і вибір, як і завжди, залишається виключно за тобою. Або ти стаєш кормовою базою для донатного клону і клікаєш на рекламу, або ти шукаєш чесні шедеври і граєш як людина в круті ігри. Вибирай з розумом, бро, і не давай цій індустрії остаточно себе з'їсти. З тобою був я, OneGames. Підписуйся, якщо теж сумуєш за нормальними іграми, і пиши, звісно, в коменти свою улюблену мобільну гру з минулого. Побачимось дуже скоро. На мій телеграм можете підписатись. Пока.